Заходьте, будь ласка. Заходьте на кухню. Обжилися? Добре. Нам повезло з квартирою. Взагалі чекали майже добу, тому що дуже складно знайти зараз квартиру на Західній Україні, а ми приїхали з сім'єю з маленькою дитиною, 8 років, це для мене маленька дитина. І ми шукали більш-менш приємлі умови, щоб було зручно з дитиною. І квартира мені дуже сподобалася, і ми згодилися навіть, не було іншого варіанту у нас. І дуже дякую людям, що допомогли. Ціни, ціна реальна, 7500 ми зараз знімаємо квартиру, це дуже гарна ціна і з такими умовами. Ганна Поштаренко приїхала до Тернополя з Києва 8 березня. Каже, ціна квартири їй підходить. Це житло для неї підібрала Ольга Бук. Ріелторка розповідає, власники квартир, з якими вона працює, вартість оренди наразі не піднімали. По підняттю цін, середні ціни, які ми здаємо на сьогоднішній день, які заїжджали люди. Тобто мінімальна ціна – це була 3 тисячі гривень, це однокімнатні звичайні квартири, які були і до вторгнення, до цієї ситуації. Максимальна ціна квартири, яку ми здавали, це була 400 доларів, це дійсно. Двокімнатна квартира, але з хорошими ремонтами, повністю обладнана технікою, меблями. Квартира хороша, квартира відповідає повністю ціні, і вона здавалась до воєн, тобто до вторгнення, навіть дорожче. Тобто ціна була її 430, здали її за 400. А це нова квартира Анни Габелко. Вона з сім'єю приїхала сюди з Харкова. Каже, квартиру знайшли майже одразу. Її житло в новобудові коштує 260 доларів за місяць. Для міста Харкова те, що ми зараз платимо, для міста Харкова це середня ціна. І не велика, але й не мала. Тому якось бачу, що коли ми приїхали, і я почала шукати, наші знайомі приїхали, почала шукати для них якесь житло, бачу, що ціни почали рости. Але, знаєте, коли немає над головою, нема де спати, люди згодні платити все, що завгодно. Дивлячись на ціни нерухомості на Закарпатті, в Ужгороді, у Львові, там, де ще є мої знайомі, то ми знімаємо, можна сказати, нормально. На сайті оголошень про нерухомість сьогодні 31 пропозиція оренди в Тернополі. Є декілька квартир за ціною більше 9 тисяч гривень. Оренда найдорожчої – це двокімнатна квартира в центрі міста площею 72 метри квадратних, коштує понад 16 тисяч гривень. Із посередником, який здає цю квартиру, нам зв'язатися не вдалося. Друга теж двокімнатна квартира на масиві Дружба площею 68 квадратних метрів за ціною майже 13 тисяч гривень. Ми зателефонували до посередника, він сказав, що це оголошення вже не актуальне. Голова Тернопільської асоціації фахівців з нерухомості Наталія Свистун каже, нерухомості під оренду в місті зараз не вистачає. Якщо раніше за місяць всі рієлтори Тернополя могли здати орієнтовно 1500 квартир, то зараз менш ніж за місяць до нас приїхали більше 50 тисяч людей, які шукають житло. Штучного завищення я не бачу ціни, але попит перевищує пропозицію, відповідно ціна однозначно йде значно вверх. При тому всьому, що наше місто завжди було в плаваючому сегменті відносно оренди, 10-15% житла здавалося в оренду. Зараз, якщо вірити цифрам і враховуючи те, що доїхало зараз в область, приїхало в районі 50 тисяч людей з різних областей, Тернопіль як рукавичка зараз перенасичений. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.